аби розставити усі крапки над «і» в шкільних справах. Напередодні нового навчального року ми запросили до ефіру заступника міністра освіти Андрія Осташкєва, який саме і курує це питання. Пане Андрію, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю вас. Добрий день. Пане Андрію, власне, цьогоріч Міністерство освіти і науки вирішило організувати освітній процес у трьох форматах, як ми вже казали в нашому матеріалі. Це очний, онлайн та змішаний. Від чого залежить вибір формату і хто його визначатиме? Якщо говорити про форму навчання, в якому буде працювати школа, передусім вона залежить від тих безпекових умов, які є в кожній конкретній школі. Якщо в школі є укриття, школа може працювати в очному форматі або в змістеному форматі. І якщо укриття такого немає, або школа знаходиться на території можливих бойових дій, або там, де ведуться бойові дії, тоді школа працює в дистанційному форматі. Форму роботи визначає обласна військова адміністрація, а також засновник школи. А скажіть, будь ласка, в яких регіонах України учні цьогоріч за парти не зможуть сісти? Так, дійсно, у нас є в Україні регіони, де повністю буде дистанційне навчання, і це не пов'язано з тим, що школи не мають укриттів. До прикладу, Харківська область, Херсонська область, також частина Запорізької області, Миколаївської області, вони будуть навчатися в дистанційному форматі саме через те, що школи під загрозою обстрілів, і там неможливо організувати очне або навіть змішане навчання. Основною умовою організації офлайн-навчань є наявність у закладі освіти надійного захищеного укриття. Ми пам'ятаємо, що в минулому році доволі складна була ситуація в різних регіонах з укриттями. Чи змінилася ситуація на тепер? Так, звичайно, змінилося. Протягом минулого навчального року багато зусиль було докладено до того, щоб в школах були облаштовані укриття. Також з державного бюджету було виділено на 1,5 мільярда гривень для областей, щоб в тих школах, де немає укриттів, вони були облаштовані. Фактично на кінець минулого року, навчального року, тобто на червень місяць, в нас більше 9 тисяч шкіл мали укриття. Але роботи не зупинялися щодо облаштування нових. Протягом літніх канікул додатково ще облаштовано 1000 укриттів в школах. І фактично на 1 вересня ми будемо мати 10,5 тисяч шкіл, в яких будуть облаштовані укриття, які зможуть почати своє навчання або в очному форматі, або в змішаному форматі. І на цьому не будемо зупинятися до кінця року. Ще також є кошти, які виділяються як із місцевих бюджетів. В тому числі їм ще більше шкіл будуть мати облаштовані укриття, і вони зможуть почати очне навчання. Але, на жаль, не всі школи, які мають укриття, як я вже говорив, зможуть почати це навчання в очному форматі через те, що вони в зоні активних бойових дій. Ще дуже важливе питання, як наші діти навчатимуться узимку? Ми очікуємо, як і попереджає уряд, як попереджають Міністерство оборони, про те, що можливі обстріли і енергетичні інфраструктури, і в зв'язку з чим можуть бути вимкнення електроенергії. І зараз школи знову-таки активно готуються до таких можливих ситуацій. В школах купляються генератори, підключаються відповідні генератори. Це фактично робилося і минулого року, але і робити того. Якщо школи не будуть мати генераторів, вони змушені будуть перейти на дистанційну форму навчання для того, щоб учні все ж таки мали доступ до освіти. Чи будете впроваджувати такі великі канікули, як це було минулого навчального року? Міністерство освіти рекомендує визначає тільки початок і кінець навчального року, а безпосередньо організацію освітнього процесу в закладі освіти організовує керівництво школи. І я думаю, що якщо виникне така потреба в організації великих канікул у зв'язку з тим, що будуть перебої з електроенергією, в кожній школі буде чи в кожному регіоні буде прийнято відповідне рішення і будуть організовані такі великі канікули. Але це буде дуже залежати від тієї ситуації з постачанням електроенергії, з безпекової ситуації, яка буде взимку. Ну і на сам кінець хочу спитати вас про зв'язок з українськими дітьми за кордоном. Розкажіть про нову освітню програму, яку створили для дітей, які нині перебувають за кордоном і навчаються в іноземних школах. Який от був запит на створення та у чому її особливість? Тільки, будь ласка, коротко, у нас менше хвилини.
Так, як показує ваш попередній сюжет, багато дітей навчаються в школах іноземних і одночасно в наших школах, і це дуже велике навантаження для них. Тому була розроблена скорочена освітня програма, там від 6 уроків на тиждень до 8 уроків на тиждень. Для цього будуть визначені окремі школи, в яких будуть функціонувати такі класи, в які зможуть навчатися такі діти, які навчаються в іноземних школах. Це дозволить значно спростити їм освітній процес в українській школі, при цьому не втрачати зв'язок з Україною і продовжувати здобувати українську освіту. Дякую вам дуже, пане Андрію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Я нагадаю, це був Андрій Сташків, заступник міністра освіти і науки України.